з нами на зв'язку політолог-міжнародник Антон Кучухідзе. На відеозв'язку, пане Антоне, вітаємо вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Ну, власне, як ми бачимо, зараз Україна в тривозі, залишається червоною карта, і, власне, все це пов'язують, принаймні, таку велику кількість повітряних тривог за останні дні з навчаннями, які проходять у Росії. Власне, під керівництвом Путіна там провели навчання щодо завдання масованого ядерного удару, відповідь на ядерний удар противника. На ваш погляд, зараз це черговий прояв ядерного шантажу і брязкання зброєю, чи все-таки це вже ці дії можуть наближувати реальну ядерну загрозу? За даними CNN, є інформація, що імовірність якраз таки реалізації ядерного шантажу, вона на сьогоднішній день найбільша, якщо рахуватись 24 лютого. Однак це не означає, що вони готові це зробити, тому що ядерний фактор вони хочуть використати якраз таки для досягнення політичних цілей. А якщо ви годитесь з цієї логіки, то ви ж розумієте, якщо вони використають ядерний фактор на полі бою, то ніяких політичних цілей, окрім якраз таки розгрому центрів прийняття рішення рашистської влади, вони не отримають. Тому тут треба розуміти, що загроза є, від них можна очікувати все, що завгодно, але є також і їхній інтерес якраз таки в здійсненні тих чи інших якраз таки політичних або військових дій. Тому наразі, враховуючи ту реакцію, яку проявила НАТО, враховуючи ту офіційну заяву і позицію, яку заявили Сполучені Штати Америки, Британія, про те, що вони залишать за собою право в індивідуальному порядку наносити відповідний удар по центрам прийняття рішень рашистського режиму, то ці всі фактори вони не спонукають для того, щоб рашисти реалізували цей план. Однак це не означає, що вони перестануть там тероризувати нас або перестануть діяти за рахунок психологічного тиску, використовуючи відповідну риторику або проводячи відповідні навчання і так далі, і так далі. Я думаю, що ось така ситуація. Якщо ми пригадаємо всі дії, наприклад, останніх там 3 тижнів, коли вони намагались піднімати ставки або піднімати психологічний тиск на Україну, безпосередньо на громадян України, я маю на увазі там масовані обстріли і так далі, то вони спричинили, зрозуміло, що до трагедії страждають наші з вами співгромадяни. Однак, якщо ми говоримо суто про політику, то вони якраз таки ці всі атаки допомогли Україні пришвидшити питання передачі систем протиповітряної та протиракетної оборони. Це по-перше. По-друге, нам вдалося також домовитись про іншу кількість необхідного наступального озброєння. Нам вдалося переконати там навіть ту саму Німеччину, що зволікати вже неможливо. Тобто з політичної точки зору будь-яка рашистська провокація наразі приносить лише політичний і військово-політичний, військово-технічний плюс для України. І вчора теж, якщо ви дивились якраз таки спільну заяву президентів України та президента Гвінеї-Бісау, то якраз під час цієї спільної заяви нам стало відомо, президент Зеленський заявив про те, що вже навіть є співробітництво по лінії розвідданих якраз таки з державою Ізраїль. Тобто, якщо підсумовувати, рашисти намагались переламати там ініціативу на полі бою, залякати населення за рахунок іранських дронів. За 2 тижні, ви бачите, Німеччина передала IRIS, Ізраїль включився, щоб протидіяти якраз таки зростанню впливу Ірану в цьому конфлікті, тому що це не відповідає їхнім інтересам. Тобто ті питання, які ми багато місяців не могли фіналізувати на свою користь, президенти українська дипломатія якраз використали момент і домоглись гарних
домовленостей і конкретних військових рішень на користь України. Ось до чого веде вся ця історичне бажання рашистів вплинути на Україну. Щодо президента Гвінеї-Бісау, також з'являлись повідомлення у ЗМІ, що Путін, з яким він зустрічався напередодні, попросив його говорити Зеленським про переговори. Чи буде Путін і надалі шукати шляхи, нові шляхи, як домогтися цих перемовин? Я переконаний в тому, що рашистський режим шукає все, що можливо, всі механізми для того, щоб якось знайти можливість розпочати переговори фактично. Однак треба розуміти таку річ, що сьогодні, коли ми говоримо про переговори, це ж не історія, яку ми мали там з нормандським форматом. Тобто там був інституційний механізм, там були там відповідні домовленості і так далі. Тобто сьогодні у нас історія трішки інша. Вона дуже проста. За Клаузевіцем війна є продовженням політики. Тому оскільки на полі бою ініціатива у України, то нащо нам зараз обмежувати себе в тому, що ми можемо реально звільнити території, хоча б до 23 лютого. У нас іде озброєння від західних партнерів, потужніші санкції постійно вводяться проти Російської Федерації, і з якого дива нам зараз сідати за стіл перемовин, коли ми ще не досягли всіх своїх цілей. Я до чого веду? Що враховуючи ось цю військову складову, військової ініціативи на полі бою, то Україна не піде на ці перемовини. А рашистам якраз вони потрібні для чого? Не для того, що вони нас з вами люблять і вони там покаяться у всіх гріхах скоєних під час останніх 8 років. Ні, їм просто нужна перерва для того, щоб потім зібрати сили, зібрати армію і з новою навалою піти нас знову убивати як народ. Тому що без цієї перерви вони не можуть організувати порядок якраз таки у військовій справі. Ми бачимо, як проходить мобілізація. Мобілізація фактично стала синонімом могілізації. Але ну, якщо говорити там без жартів і ну, суто професійно, то інституційно вона в них провалена. Тому що є в них проблеми з логістикою, є в них проблеми якраз таки з забезпеченням мобілізованих солдат, з взаємодією підрозділів. Тобто треба розуміти таку річ. Я зараз невеликий військовий експерт, однак є базові речі, які, в принципі, вони зрозуміли з точки зору правил процесів. Ти, коли набираєш людей на роботу або у військо, вони мають пройти певне злагодження в процесі роботи там з колегами і так далі, і так далі. Те саме і в армії. Вони мобілізували стільки людей, а бойове злагодження хтось проходив. Тобто ми ж бачимо, що їх на другий, третій день кинули якраз таки на передову. І скільки зараз і полонених, і вбитих, і так далі, і так далі. Тому з усіх боків їм ця перерва потрібна. І якраз таки вони вбачають, що якщо хтось на Заході зможе там Україні сказати, що хлопці, давайте сідати домовлятись, тому що тут енергоресурси, ціна на них злетіла, тут у нас міграційна криза за рахунок того, що там мільйони українців поїхали до Європейського Союзу і так далі, давайте якось ми домовимось, і все буде нормально. То це не влаштовує Україну, і більш того, рашисти, вони втратили зв'язок з реальністю, тому що колективний Захід вже на це не піде. Ну, уявіть собі, вони фактично з 24 лютого виділяють десятки мільярдів доларів, купу озброєнь, створили формат Рамштайну, прийняли заяву на рівні G7 і впроваджують політику про безстрокову підтримку України для визволення території в рамках міжнародно визнаних кордонів, щоб опа, і зупинитись. Ну це ж не вписується взагалі вже в реальність. Тобто реальність з 24 лютого у світовій політиці вона дуже сильно змінилась, а цю реальність якраз таки рашисти не хочуть сприймати. Вони думають, що і надалі можуть в кулуарах там передомовитись з європейцями, сказати, давайте ми вам грошима зальємо економіку, ми вам тут
газом допоможемо, нафтою допоможемо, так, але ж ви там з Україною якось там вплиньте на неї і так далі. Тобто вони не відчули ось цього єднання колективного Заходу і України, і вони не відчули те, що вже навіть там ті ж німці, які 20 років були лояльні до рашистської політики на всіх рівнях, безпекова, економічна, політична, ну абсолютно на всіх рівнях, навіть вони вже надають важке озброєння. Тому ось такий інтерес у Путіна, він буде передавати це все і через Ердогана, і через європейських лідерів, і через там якісь громадські організації. Там проплачені матеріали будуть з'являтися там в топових західних виданнях і так далі, і так далі. Тобто дивуватись цьому не варто. Треба розуміти, що сьогодні у держави Україна не просто, знаєте, принципова позиція, а наша влада може реально цю принциповість підтримувати за рахунок тих відносин ефективних, які ми маємо якраз таки з нашими західними партнерами і за рахунок успіхів на полі бою. Ну, зараз насправді ми чекаємо підтримки і розширення списку країн, які нас підтримують. Серед таких Ізраїль залишається. Власне, президент Зеленський говорив про те, що він задоволений якістю діалогу, який зараз відбувається між Україною та Ізраїлем. Проте Ізраїль, президент Ізраїлю заявив, що не можуть вони постачати в Україну свої системи протиповітряної оборони, тому що це засекречена власне інформація. Вони не хочуть, аби це потрапило до рук ворога. Тоді на яку підтримку зі сторони Ізраїлю нам варто розраховувати, якщо на цей залізний купол відомий ізраїльський, власне, поки вони нам не можуть надати? Я думаю, що політично це питання не закрите, тому що Ізраїль є одним з важливих безпекових партнерів якраз таки Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що якийсь механізм якраз таки участі Ізраїлю в безпековій підтримці України все ж таки буде знайдено. Я думаю, що все ж таки ізраїльська сторона, вона виторговує якісь бенефіти для себе, більш серйозні там для близькосхідної політики. Тому ми знаходимося фактично в процесі перемовин, в процесі торгів і так далі. Тому що ну, це з однієї сторони, з іншої сторони вони визнали те, що по багатьох номенклатурах озброєння в них немає експортних зразків. Тобто я думаю, що це теж може бути правдивою інформацією, однак ніхто ж, наприклад, не відміняв можливість фінансування Ізраїлем закупівлі озброєння для України, враховуючи, наприклад, колосальне лобі, яке вони мають там в ключових столицях світу. Тобто, я думаю, що такий механізм абсолютно реальний використати. Добре, ви не хочете передавати озброєння, у вас є там технічні зауваження, занепокоєння і так далі. Добре, це ваше суверенне право. Але ви ж визнаєте, що Іран фактично є співучасником агресії проти України. Іран – ваш найбільший ворог. Ви хочете, щоб вплив Ірану зростав чи зменшувався? Однозначно зменшувався. Тому щось робіть, а щось робіть, будь ласка, фінансуйте. Тобто гуманітарні та медичні програми, вони ж знаходять можливість там передавати, фінансувати і так далі. А що заважає їм, наприклад, прийняти участь у закупівлі необхідного озброєння? Тобто, добре, ви кажете, що у вас там немає експортних зразків. Так скооперуйтесь, скиньтесь грошима і надайте Україні ту зброю, яку інші західні партнери можуть швидко виробити і передати. Тобто тут питання бажання, але щоб це бажання було, я думаю, вони просто хочуть додаткових гарантів від американців якраз в протидії якраз таки з Іраном на Близькому Сході. Однак треба дуже важливо сказати, ну, їхнє посольство дуже уважно працює завжди. Тому давайте ми скажемо, що діалог дійсно почався, як заявив президент Зеленський, і зрозуміло, що ми, як громадяни України, можемо лише вітати цей діалог і бажати, щоб він був найбільш ефективним і взаємовигідним.
Ну, зараз те, що ми бачимо, шантаж росіян, чи то ядерний, чи то енергетичний, якось обертається до них обличчям, власне. І так сталося і з енергетичним шантажем, тому що газом вони лякали, лякали нас холодною зимою і так далі, випускали ті ролики, де Європа замерзне. Але натомість, фактично, майже всі сховища на 100% у Європі заповнені, тепла осінь, немає зараз такої потреби у великому використанні газу. Ну і заявив вже Жозеп Борель, що якщо Євросоюз був залежний на 40% від російського газу, зараз ця цифра у 7%, і це фактично сталося там за півроку. Чи це де-факто вже йде до повного ембарго із Росії? Де-факто ембарго, робота над ембарго ведеться фактично з кінця лютого, початку березня, тому що ну, всім стало все зрозуміло. Зрозуміло, що там у рашистів є там певні лобісти, і так далі, вони намагаються їх використовувати. Однак поступово ситуація пішла таким чином, що європейці зрозуміли, що все ж таки безпека є першоджерелом якраз таки для існування стабільності всередині своїх держав, аніж постійний енергетичний шантаж. І зрозуміло, що вони нехай більше заплатять там за те саме транспортування іншого газу, однак їх ніхто не буде вже шантажувати, тому що там ну дуже складно собі уявити, що якщо Норвегія буде продавати газ, то вона почне там претендувати на якесь політичне лідерство в європейській політиці або буде там шантажувати європейських споживачів. Для норвежців це бізнес. Все, ми продаємо, ефективно налагодили, нарощуємо обсяги, все, це чудово. А нарешті просто дійшло до європейців те, що енергетичний фактор для росіян – це продовження їхньої агресивної політики. Не більше, не менше. І тому вони обрали цей шлях, і на всіх політичних рівнях вони заявляють про те, що, скоріш за все, ембарго буде введено. Я не можу зараз точно сказати, там до кінця року, не до кінця року, хоча якщо аналізувати там публічні заяви європейських лідерів і якщо аналізувати політичні заяви якраз таки лідерів європейських інституцій, то велика ймовірність того, що наприкінці року таке ембарго має бути. Однак боротьба йде шалено, ну це треба теж розуміти, тому я думаю, що це питання найближчого майбутнього і воно теж буде вирішена якраз таки на користь європейців і України, тому що зараз рашисти, вони вступають у фазу, знаєте, постійних ультиматумів, а чим більше ультиматумів, тим більше протидія від європейців. Нарешті це, ну, нарешті це так працює. Ми давно в Україні про це говорили, однак це почало працювати після 24 лютого. Тому вони лише можуть своїми діями пришвидшувати поглиблення санкцій, політичного тиску проти себе. Дякуємо, пане Антоне, що доєдналися до нашого етеру. Політолог-міжнародник Антон Кучухідзе був з нами на відеозв'язку.